Реформа залізничного транспорту за стандартами ЄС. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, який дозволить забезпечити перевезення пасажирів та вантажів усім перевізникам будь-яких форм власності. Умова доступу на вітчизняну залізницю, наявність сертифікату безпеки та ліцензій. Обслуговувати та удосконалювати інфраструктуру буде держава за рахунок внесків, що сплачуватимуть перевізники за користування залізницею. Контролювати ринок колійного транспорту будуть дві нові структури – регулятори. Це Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері транспорту, та спеціальний підрозділ в уряді. Вони, серед іншого, забезпечуватимуть недискримінаційний та рівноправний доступ до послуг інфраструктури. Законопроект про залізничний транспорт розроблений відповідно до вимог положень законодавства Європейського Союзу, імплементація яких передбачена угодою про асоціацію між Україною та ЄС. Документ дозволить підвищити рівень безпеки та якість перевезень в умовах розвинутої конкуренції на ринку залізничних перевезень. Наразі «Укрзалізниця» є монополістом у цій сфері. Компанія не в повній мірі задовольняє інтереси суспільства у перевезеннях. Обмежити використання поліетиленових пакетів пропонують народні депутати. У парламенті зареєстрований законопроект, який суттєво знизить кількість відходів з пластику. Пропонують заборонити надлегкі та легкі поліетиленові пакети в магазинах, павільйонах та ринках. Винятком стануть лише біорозкладні пакети. Також законопроектом рекомендують використання поліетилену для упакування м'яса, риби та сипучих продуктів. Крім того, документ передбачає обов'язкове маркування пластикових пакетів. Поштовхом для такої ініціативи стало ухвалення Європарламентом у жовтні минулого року остаточної заборони окремих видів продукції з поліетилену. Нині використання пластику загрожує глобальною екологічною катастрофою. Щороку лише в країнах Європейського Союзу використовують майже мільйон тонн одноразових поліетиленових пакетів. Кожен українець викидає у смітник 500 пластикових пакетів, а їх природній розклад становить більше 100 років. Утилізація ж пластику є утрудненою, оскільки при госпалюванні виділяється велика кількість токсичного бісфенолу А. Він викликає онкологічні захворювання та негативно впливає на репродуктивну функцію та імунну систему. Європа і більш-менш цивілізовані країни стали опікуватися цим питанням. Що вони зробили? Вони розробили проекти, які забороняють пластик, тому що він розлагається дуже велику кількість, там сотні років, і зараз пропонують біопластик, який розлагається дуже швидко, або паперові пакети. Саме тож ми приєдналися до європейської ініціативи, тому що, по-перше, давайте казати, якщо Україна – це Європа, ми повинні робити ці кроки. Понад 400 тисяч українців помирають щороку від серцево-судинних захворювань. Показники смертності від цього недугу в Україні – одні з найвищих у світі – 70%. Це інфаркти, інсульти, порушення ритму серця, серцева недостатність. Але найчастіше помирають внаслідок ішемічної хвороби серця. Про це в ефірі телеканалу «Рада» заявив провідний кардіохірург України Василь Лазоришинець. Він підкреслив, що за два роки Україна втрачає таку кількість населення, яке проживає, зокрема, у Львові або Дніпрі. За словами експерта, щороку в державі проводять 26 тисяч операцій, коли нормою є 140 тисяч. Якщо ви відчули раптовий біль у грудях, рекомендується звернутися до лікаря впродовж наступних 2 годин. Такі дії значно зменшать ймовірність інфаркту. Аби уникнути захворювання серця, потрібно дотримуватись таких рекомендацій. Щодня проходити не менше 6 кілометрів, правильно харчуватися та не зловживати алкоголем, цигарками та наркотиками. Після 40 років, навіть якщо людина повністю відчуває себе здоровою, регулярно робити кардіограму. В цьому році запрацювала програма по закупівлі девайсів чи пристроїв для лікування саме діток. І Академія медичних наук, в тому числі і наш інститут, отримали 30 мільйонів гривень для лікування спеціально цих дітей з вродженими вадами серця ендоваскулярними методами, які є досить дорогими, але вони дають змогу виконувати це без розрізу, без оперативного втручання великого. Дитина через добу, через півдоби вже йде додому здоровою.